не гостинні, ми будь-яких гостей хлібом з сіллю зустрічаємо. І так само і всі гості, які сюди прийшли. На фестиваль ми виготовили чички з ниточок, де, щоб був гуцульський дух, кожен відчув красу Гуцульщини, вдихнув повітря, то кожному і кріпимо, щоб бачити так, як хто відбув нас, був на фестивалі. На фестиваль у Самокові підіймаються кіньми та позашляховиками. Це найвисокогірніше село Буковини. Тут гостей знайомлять з гуцульським побутом. Поруч зі сценою пасуться вівці, можна готувати сир, а також проїхатись на конях. Щоб люди приїжджали, бачили, як гуцули проживають, наче, як то кажуть, традиції, щоб бачили гуцульські. Щоб жити, в горах треба працювати, це раз, але тут яке повітря чисте, краса, яка ви самі бачите. Я, наприклад, хочу жити в горах і люблю свій край сюди. Всі до танців веселіше прославляє наші карпатські гори полонини! Рукою торкнутися зір, та молоді роки, друзі, пане. Їхали дорогу 4 години. Кілометру, ну нібито так, ні близько, ні далеко, 16 кілометрів. Ну ми це пішли, скажімо, поперечними дорогами, копанками, так як називається кінний маршрут, то кінські копанки. Тут це не всі коні, це коней тут, ми можемо рахувати, це нічого, але коней набагато більше є, бо у нас є по 4, по 8 коней в одній хаті, ну, скажімо, одного хазяїна. Фестиваль започаткували з тою метою, щоб трошки наші люди поділилися своїм досвідом. От навіть ця зупа, то ця зупа варять вивчаріці, хто має тут вивчі. Вони харчуються кожен день тут цим, що ми вас сьогодні тут вгощаємо. Як готувати сир в морду та кукурудзяну кашу кулешу. Це традиційна їжа гуцулів.